Шановні дорогі українці, Україна зеленіє. Це означає, що наближається світле, чудове і добре свято – Великодень. Ми кожного дня переживаємо за нашу країну, ми кожного дня думаємо про проблеми сьогодення. Іноді сваримося, іноді сперечаємось. Але я би дуже хотів, щоб ці святкові великодні дні принести кожній українській родині тепло і радість, впевненість у завтрашньому дні. Впевненість у тому, що над нашою країною буде мир. В наших оселях буде злагода і благополуччя. Особливо сьогодні хочу привітати наших воїнів, які оберігають нашу країну, які захищають нашу прекрасну Україну. Я хочу всім побажати миру, добра, тепла, злагоди у наших українських родинах. Хай свято Великодня наповнить наші серця теплом і любов'ю. Христос воскрес! Воістину воскрес!